Дивіться, сьогодні у фактах Росія за вихідні перекинула в Україну ще 1500 військових. З Градів бойовики обстріляли село на Луганщині. Останні зведення з АТО. Ангела Меркель уже зустрічається з Обамою у Вашингтоні. За два дні до переговорів у Мінську значимість цієї аудієнції переоцінити важко. Півтора роки поселень харківській лікарці за звірячі побиття активіста Євромайдану зачитали вирок. Велика сила телебачення поранок дівчину з Маріуполя врятував київський хірург, почувши в ефірі про необхідність фахової допомоги. Наскільки столиця готова до надзвичайної ситуації, кореспонденти фактів проінспектували підвали, бомбосховища та інші укриття, де можуть сховатися кияни. Я вітаю вас. Вечірні факти відкривають новий інформаційний тиждень на каналі ICTV. І насамперед новини із зони антитерористичної операції. На Дебальцівському напрямку точаться бої. Спроба терористів перерізати дорогу життя Артемівськ-Дебальцеве провалилася. Про це повідомив комбат Донбасу Семен Семенченко. На випадок підходу свіжих сил противника наші підтягнули сюди значні резерви. У прес-центрі штабу АТО підтвердили дані про бій в районі цієї траси. Подробиці поки що не розголошують. Активізувалися бандформування і на Луганському напрямку. Обстрілюють і наші позиції, і населені пункти. Росія за вихідні перекинула на Донбас 1500 своїх солдатів і 300 одиниць техніки. За неділю вбито 9 наших військових, 26 поранені. Однак українські вояки не залишають свої позиції і б'ють ворога. За добу знищено 200 терористів і 15 одиниць ворожої техніки, зокрема 4 танки, кажуть у штабі АТО. Те, що в Україні воюють російські війська, підтверджують наші хлопці з передової, а в штабі АТО не виключають, що бойовики намагаються захопити Дебальцеве, щоб примусити Київ укласти нову мирну угоду на вигідних для Москви умовах. Дебальцеве не припиняється обстріли. То, звісно, росіяни. Звідки у сепаратистів танки, авіація? Це регулярні війська Російської Федерації. Це вже ясно всім. Політичною метою захоплення Дебальцевського плацдарму є прагнення російських кураторів, бойовиків примусити Україну піти на поступки бандитам та підписати з ними перемир'я на кремлівських умовах. Життя мирних людей в зоні АТО в великій небезпеці. Сьогодні на Донеччині загинуло троє електриків-залізничників, двоє важко поранені. Проросійські терористи обстріляли станцію Скотовата. Снаряд потрапив у самохідний залізничний вагон з бригадою слов'янських електромонтерів. Фахівці мали оглянути пошкоджені лінії на перегоні Фенольна Петруньки. Донецьку знову лугають вибухи. Терористи обстріляли спальний мікрорайон Текстильник, повідомляють мешканці в соцмережах. У квартирах повилітали вікна, люди налякані. А вчора місто сколихнув потужний вибух на заводі хімічних виробів. Ударна хвиля була такої сили, що її почули в сусідніх Макіївці та Авдіївці. На відео, яке свідки події розмістили в інтернеті, видно величезний спалах. Жителі розповідають, здригалися стінки в багатоповерхівках, подекуди повилітали шибки. У Радбезі припускають, що спричинили вибух неякісні боєприпаси, завезені сюди з Росії. Сьогодні сюди мали виїхати представники моніторингової місії ОБСЄ, але чи потрапили вони туди, поки невідомо. Напередодні шалені обстріли бандформуванню Дебальцевому та Авдіївці позбавили життя 7 городян, троє травмовані. І ось щойно стало відомо про нові жертви в Донецьку. На мосту в Петровському районі загинуло двоє чоловіків. Снаряд терористів потрапив просто в машину. Загинув її водій і велосипедист, який їхав поруч. Наш кореспондент в зоні АТО Дарка Оліфер передає з Пісків. Каже, дорога до міста – суцільне пекло, але Піски контролюють українці. Що швидше їдеш, то більше шансів доїхати живим та неушкодженим. Дорогу на Піски терористи постійно обстрілюють. Ми, наприклад, їхали ввечері на вимкнених фарах на швидкості десь 90 км на годину. То була доволі там, екстремальна поїздка. Уявіть собі, що таке їхати на 90 км на вимкнених фарах. Тут будь-якої миті готові прийняти бій. До ворожих позицій звідси 300 метрів. Вони укріпилися сильно, дуже гарно позицію свою. Вони мають дуже важку артилерію, мають, та відповідно реактивні залпові системи мають. І відповідно працюють по нашим точкам,
Провіряють свою техніку та відстрілюють її. Відповідно, п'яски вони піддаються цим обстрілам кожного дня і по декілька разів на день. Довкола земля всіяна уламками снарядів. Тут немає мобільного зв'язку, але постійно лунають вибухи і нишпорять диверсанти. Зазвичай працюють їхні групи, приглушується або радіозв'язок, або, ну, як так, мобільного немає. Тобто тільки радіозв'язок приглушується. Боєць із позивним «Хорват» пострілом з автоматичного гранатомета знищив ворожого снайпера, який намагався продертися на наші позиції і тривалий час дошкуляв українським воїнам. Вони підходили до сусідніх позицій, я їм за ГАЕС допомагав накривати. Тобто навіть не підходили, вони обстрілювали, ну, метрів так десь звідси за 600. Із важкого калібра десь 12,7 обстрілювали сусідню позицію. Нині по той бік лінії фронту усталена тактика дій. Попереду – піхота з місцевих бойовиків та найманців, позаду – професійні російські військові, артилеристи, які стріляють по мирних українських містах і селах. Постійно підходять до передових позицій, постійно їх навіть чути вигуки русських православних ополченців «Аллах Акбар». Є таке, буває. То постійно, ну, постріли з БСК. Попри все, українські воїни тримають піски під контролем. Ціль навів. Якщо появиться ворог, дай знати. Ціль наведена. З Донецької області. Дарка Оліфер, Роман Щербаков, Владислав Нікітенко. Факти. ICTV. Ну і головна політична новина понеділка – ймовірна відставка генерального прокурора України Віталія Яреми. Про те, що він написав заяву на звільнення, різні джерела повідомляли ще від учора. Нині депутати з «Батьківщини» і навіть блоку Петра Порошенка цю інформацію підтвердили. Потім видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела написало, що пішов у відставку генпрокурор та його заступники. Але, як стало відомо фактом, указу президента про звільнення Яреми поки немає. Найімовірніше, він з'явиться уже завтра. Поки ж виконувати обов'язки очільника генпрокуратури буде заступник його Віктор Шокін. І ось щойно стало відомо, що сьогодні на вечір заплановане засідання фракції блоку Петра Порошенка, і ніби туди їде сам президент. Найімовірніше, там він і повідомить про відставку генерального прокурора. Вже вкотре прогримів вибух у Харкові. До речі, це вже 12-та диверсія із жовтня місяця. Злочинці підірвали нотаріальну контору на вулиці Отакара Яроша. Біля опівночі вибух почули жителі кількох районів міста – Журавлівки, селища Жуковського і Павловського поля. У прилеглих будівлях повилітали шибки, пошкоджені двері офіса, розташованого в підвалі. В обласній прокуратурі заявляють, постраждалих немає. Інцидент кваліфіковано як теракт. Триває слідство. Не, по мощности был очень сильный взрыв. Такого раньше я никогда не слышала. Поэтому понятно было, что что-то такое, какой-то теракт. Это сразу было понятно. Просто опустились потом, чтобы посмотреть, что произошло. Здесь уже была милиция. Харківську лікарку Ольгу Воржиїнову, яка ногами добивала активіста під час Євромайдану, суд визнав винною. Усю свою звірячу сутність вона продемонструвала 13 квітня минулого року в самому центрі Харкова. Жінці призначено покарання у вигляді 1 року і 6 місяців обмеження свободи в колонії поселенні. Свою провину Ольга Воржиїнова не визнала, хоча потерпілий Володимир Сілевич не раз звертався до неї з проханням просто вибачитися. Суд присудив Воржиїнову Ольгу Анатоліївну визнати винуватою за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання 1 рік 6 місяців обмеження волі. На лаві підсудних Ольга Воржиїнова, яка своєю жорстокістю вразила всю Україну. Це та лікарка, яка, не дивлячись на клятву Гіппократа, не лише не надала першої допомоги, а й холоднокровно добивала ногами закривавлену людину. Викладача Харківського вишу Володимира Селевича вона лупцювала на сходах метро, де він намагався сховатися від ватаги озвірілих сепаратистів. Це сталося під час сутичок антимайданівців з проукраїнськими активістами у квітні минулого року. Молодики у балаклавах збитками наздоганяли євромайданівців, які поверталися з мітингу, та жорстоко їх побили. Володимир Селевич від травм знепритомнів, та коли прийшов до тями, на нього накинулася розлючена жінка. Це був якийсь звіриний толпа, ну, нечеловічий візг, і ці жінки теж. Вот. По голосу я дуже добре пам'ятаю цей дзвонкий голос. Я стояла в капюшоні, щоб мене ніхто не помітив, що я знімаю.
Володимир Селевич потрапив до реанімації та переніс кілька операцій. Однак Воржиїнова так і не покаялася у скоєному. Не дивлячись на відео та докази свідків, жінка продовжувала наполягати, що євромайданівця не била та ні в чому не винна. Коментувати рішення суду вона не захотіла, через адвоката донесла. Буде оскаржувати вердикт. Я вважаю, що доказательство добути з нарушенням закону. Ось це уголовне правонарушення, злосне хуліганство, воно не доказано. Володимира Селевича на останньому судовому засіданні не було. Він захворів, говорить його адвокат. Зі своїм клієнтом зв'язується телефоном. Вирок проголосили. Півтора роки колонії поселення. Не може говорити, але він сказав, що неужели все закінчилось? Нам абсолютно не важливо, якою буде міра покарання. Для нас принциповим було те, щоб її визнали винними. І ми створили прецедент для неможливості повторення таких дій іншими особами. Ольга Воржиїнова відбуватиме покарання у колонії поселення. Суддя пропонувала їй скористатися своїм правом на амністію. Однак обвинувачена відмовилася вкотре, посилаючись на те, що не вважає себе винною. Прокуратура наполягала на 3 роках позбавлення волі. Суд вирішив по-іншому. Але суд чітко погодився з позицією прокуратури щодо того, що пані Воржиїнова винна. Із залу суду Воржиїнова відправилася додому. Міра запобіжного заходу, домашній арешт зберігається, доки не відбудеться апеляція. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Важкі та насичені останні дні в німецького канцлера Ангели Меркель. Після Києва, Москви та конференції в Мюнхені сьогодні вона прилетіла до Вашингтона. У пані Меркель сьогодні зустріч з главою Білого дому Бараком Обамою. Аудієнція винятково значима, особливо за 2 дні до Мінська. На середу там заплановані широкі переговори щодо ситуації на Сході за участі України, Німеччини, Франції та Росії. Не виключено, що пані Меркель представить мирний план американському президенту після тривалих дискусій з лідерами України та Росії. Найімовірніше йтиметься і про можливе надання Києву оборонної зброї. Німеччина ще донедавна була проти цього. Ну, а західна преса активно обговорює останні зусилля Меркель, Оланда та Керрі минулого тижня. Американський Forbes пише, що Київ сподівався на конкретні пропозиції з поставок зброї, а натомість отримав чергове пустослівне запевняння Штатів у цілковитій підтримці. Втім, поки адміністрація Обами вагається, чи надавати Україні оборонне озброєння, лідер європейської дипломатії Федеріка Могеріні неочікувано заявила, ЄС з розумінням поставиться до рішення Білого дому підтримати Київ зброєю. За повідомленням преси, канцлер Німеччини Ангела Меркель поставила Путіну ультиматум. Якщо він не пристане на останні пропозиції, Берлін не перешкоджатиме поставкам зброї в Україну і сприятиме ще жорсткішим санкціям. Розширити чорний список російських урядовців та компаній сьогодні погодили і міністри закордонних справ Євросоюзу. Під санкції потрапляють ще 19 осіб і 9 російських компаній. Щоправда, чинності новий список набуде лише у випадку провалу переговорів у Мінську. І знову повертаємося в Україну. Погоджувальна рада парламенту визначалась з планами на тиждень. До 12 лютого депутати мають в цілому ухвалити закон про антикорупційне бюро і законопроект про судову реформу. За ці 7 днів обранці мають розглянути законопроекти щодо державного оборонного замовлення, а також проситимуть Сполучені Штати надати нам військову підтримку і статус особливого союзника. Уже в середу українські парламентарі мають звернутися до американського конгресу, розповідає Василь Сафєнюк. Посилення оборони, боротьба із корупцією, реформування судової системи та міліції – головні завдання депутатів на цей пленарний тиждень. Вже завтра парламент має розглянути законопроекти про оборонне планування, військовий обов'язок, статус і соціальні гарантії учасникам АТО. У четвер же Рада таки має ухвалити в цілому законопроекти про антикорупційні бюро та агентство, через які так бурхливо сперечалися минулого тижня. А от суперечок навколо очищення судової системи та реформування судочинства не повинно бути, переконані у блоці Петра Порошенка. Просто неможливо людям пояснити, чому через рік після революції нічого не змінилося в цій царині. Перепрошую, мене як саджала суддя Царевич, так і визнавала невинним суддя Царевич. Мене як саджав вовк, так зараз вовк отримав справу про відповідальність 4 командирів підрозділів «Беркута» за події під час розгону студентського Євромайдану. В опозиції ж вже традиційно для нової сесії пропонують свої варіанти розв'язання ситуації на Донбасі. Цього разу опозиційний блок закликав депутатів підтримувати позицію президента під час мирних переговорів, а також створити групу для співпраці з парламентарями Євросоюзу та Росії. Створення міжфракційної групи для роботи з Європарламентом і Держдумою Росії
яка під егідою ОБСЄ займалась би відновленням державних кордонів України на території, яка сьогодні не контролюється. Народний фронт закликав колег із коаліції підтримувати уряд у перемовинах із МВФ, а також законопроекти, які посилюють обороноздатність України. Для цього у законі про мобілізацію пропонують дозволити призивати до війська і народних обранців. Виключити із закону про мобілізацію заборону брати участь у військових діях для народних депутатів України. Оскільки сьогодні ми знаємо, що є певні проблеми з мобілізацією, і депутати, які бажають, можуть тут бути прикладом для українського народу. У «Батьківщині» ж переконані, необхідно негайно звертатися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі з проханням на основі доказів, зібраних СБУ та Генпрокуратурою, розпочинати провадження проти керівників Росії і так званих ДНР та ЛНР. Також, окрім звернення до Конгресу США, яке Рада має ухвалювати в середу, необхідно прискорити процес надання Україні зброї. Негайно направити до Сполучених Штатів групу високого рівня для того, щоб не просто зафіксувати заяву Сполучених Штатів, що вони готові поставити Україні високотехнологічну зброю, а там переговорним процесом з усіма без виключення політичними колами довести цю справу до результату. А ще депутати мають розглянути і зміни до бюджетного і податкового кодексів. А от заради оновлення головного кошторису можуть зібратися і на позачергове засідання наступного тижня. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Останні мирні переговори в Києві, Москві, нинішні у Вашингтоні та наступні в Мінську. Сьогодні найімовірніше проаналізують і спрогнозують гості програми «Свобода слова», яка в ефірі ICTV о 21:20. І зараз до нас приєднується ведучий ток-шоу Андрій Куликов. Добрий вечір, Андрій. Отже, вам слово. Олено, цілком імовірні припущення робите щодо програми «Свобода слова». Зрештою, ми, як і «Факти», намагаємося відстежувати найновіше, найважливіше, що зараз відбувається в Україні, поза її межами. І канцлер Німеччини Ангела Меркель попередила Володимира Путіна, що постачання зброї в Україну може початися, якщо він не прийме мирний план щодо України. Але у Кремля є власний мирний план, який передбачає, зокрема, автономію Донбасу і федералізацію України. І в той же час керівник зовнішньої політики Євросоюзу Федеріка Могеріні сказала, що рішення Сполучених Штатів про постачання зброї буде залежати від здатності європейських лідерів домогтися миру в результаті переговорів. Проте європейські політики вже висловлюють сумніви, що запланована на середу зустріч у нормандському форматі відбудеться. Тим часом бойові дії на сході України не вщухають. Доводиться евакуйовувати тисячі мирних мешканців із зони бойових дій. І сьогодні Кабмін затвердив державне замовлення на оборонну, на військову техніку і озброєння у рекордному для України обсязі. Тож о 21:25 у «Свободі слова» будемо з'ясовувати, чи не переросте збройний конфлікт на Донбасі у повномасштабну війну, Олено. Дякую вам, Андрію. Отже, починайте новий політичний тиждень разом зі «Свободою слова» 21:25, а ми рухаємося далі. Наскільки Київ та його жителі готові до можливої надзвичайної ситуації? Адже поінформований, значить озброєний. Столична міська адміністрація наказала поінформувати киян про заходи безпеки і повідомити їх про місця найпростіших сховищ, а це метро, підземні переходи, підвали. Ще рік тому в столиці ніхто й не припускав навіть можливості таких розмов, але сьогодні всі зрозуміли мудрість слів: хочеш миру, готуйся до війни. Поінформований, отже, захищений. Київська влада та Держслужба із надзвичайних ситуацій дедалі активніше повідомляють городян, де можна сховатися в разі небезпеки. Перевірити об'єкти цивільної оборони взявся Віталій Кличко. Ми проїжджаємо по всьому місту, дивимося стояння убежищ, наскільки проінформовані жителі. Підготовлені місця схову показали меру. У ці підземелля не заглядали років 50. За нормами, тут можуть прихистити до півсотні людей, хоча надзвичайники кажуть і про 200. На стінах тут ще радянські пам'ятки безпеки, а у ящиках – старі протигази. Є аптечка. Щоправда, користі з неї жодної.
Інше життєво необхідне обладнання, таке як повітряний компресор та санітарний вузол, працює добре. Загалом ревізією мер задоволений. Та після показової перевірки ми поїхали в інші сховища, вказані на сайті КМДА. Всього їх 526. Але тут нас чекало розчарування. Та, на жаль, за вказаною адресою ніяких сховищ ми так і не знайшли. Немає навіть вказівок, куди звертатись в разі надзвичайної ситуації. Тут лише замкнені двері. Такі самі результати і на кількох інших точках. Мер Києва пояснює, не все встигли підготувати і ситуацію виправлять найближчим часом. Многі убежища у нас знаходяться в неудовлетворительному стані. Раз. Во-вторых, жителі ближайших домов не проінформовані о місці розположення. Окрім спеціальних бомбосховищ, у разі надзвичайної ситуації сховатися можна і в підземних переходах або паркінгах. Але найбезпечніше місце – це метрополітен. Він вміщує приблизно 200 тисяч людей. Друге призначення метрополітену – це укриття населення. Ну і пасажирів, ті, які знаходяться в метрополітені. Тренування ми проводимо з нашим персоналом. Вони їх отримують кожен свій питання, і кожен знає свої функції і задачі. При цьому фахівці додають, що глибша станція, то сильніший удар вона може витримати. Я ще раз хочу підчеркнути, ми сподіваємося, що ні одному із жителів не прийдеться використовувати ці убежища. Єгор Бабак, Ростислав Чомко, «Факти ICTV». Волонтери просять бойовиків на два дні припинити обстріли Дебальцевого і створити зелений коридор, щоб забрати всіх, хто там залишився. Минулої п'ятниці з терористами вдалося домовитися, однак замість двох днів вони надали лише 4 години для вивезення людей із зруйнованого міста. Волонтерам на 3 автобусах «Богдан» вдалося вивезти майже 800 людей. Однак цього виявилося замало. У місті залишилося ще 5 тисяч городян, серед яких є багато стареньких, дітей, лежачих, хворих, інсулінозалежних. Доброчинці готові всі їх вивезти абсолютно безкоштовно, бо зараз в Дебальцевому та околицях неможливо доставити навіть їжу і питну воду. Але для цього в зоні бойових дій хоча б раз на тиждень потрібен день тиші. В Дебальцево йдуть бої. На даний момент саме активне підвергається це дорога, яка йде в Дебальцево, а, звісно, вона там практически одна. На даний момент в цілях безпечності ні одну волонтерську машину сьогодні не пропустили. Ми просимо раз в неділю объявлять день тишины. Мы просим пропускать хотя бы с двух сторон, и с нашей стороны, и со стороны ДНР, бригады медиков, в первую очередь медиков, бригады машины с гуманитарной помощью, автомобили с водой. 60 тонн гуманітарного медичного обладнання з Франції привезли сьогодні в Дніпропетровськ. Апаратуру розподілили між 3 медичними закладами. У кожній вантажівці по 70 одиниць медичної техніки, зокрема, і спеціальні ліжка. Обладнання не нове та якісне і надійне. Загальна вартість гуманітарки – 5 мільйонів гривень. У військовому шпиталі радо прийняли допомогу. Тут щоденно привозять до 500 поранених бійців. Тож уся апаратура на вагу золота. Після того, як нашим пораненим бійцям надають допомогу первинну в госпіталях, які знаходяться, чи в лікарнях, які є в зоні АТО, ну це Артемівськ, Курахово, Селідове і так далі, вони після того відправляються фактично всі майже в Дніпропетровськ. І тут є дуже велика потреба в медобладнанні. Інструментарія для спеціальних торакоабдомінальних втручань, лапароскопічних втручань, там є і стійка лапароскопічна, тому там досить такий хороший груз прийшов нам з Франції. За що ми дуже вдячні. Велика сила телебачення. Сюжети про маріупольську трагедію «Факти» показали 29 січня. Однією з героїнь матеріалу була поранена молода жінка. Їй терміново потрібна була фахова операція. Сюжет побачив відомий столичний хірург. Запропонував свою допомогу. А вже волонтери подбали про перевезення пораненої жінки. Тепер у неї все гаразд і вона вже навіть посміхається, розповідає Олена Астахова. Ця історія почалась ось із цих слів Альбіни Богданової. Коли це все відбувалося, думала, що це все во сні. Думала, що сплю. Таке бачила тільки в фільмі. Начнулася з того, що все в крові. Мені потрібен торакальний хірург, щоб прооперував і витащив цей осколок. Він знаходиться рядом з важливим сосудом. Під час обстрілу бойовиками Маріуполя дівчина сховалася за адміністративною стійкою спортклубу, але разом із понад сотнею своїх земляків дістала осколкові поранення. І так сталося, що сюжет «Фактів» побачив професор і провідний торакальний хірург Вадим Гетьман. Внешне – це дитина. І він произнес, мені потрібен торакальний хірург. Ну, оскільки є можливість допомогти, чому б не допомогти?
Лікарі та волонтери розшукали Альбіну та її земляка Карена Габріеляна. Організували безпечне перевезення з Маріуполя до столичної лікарні номер 17. І доволі швидко провели операції. Інородне тіло, яке ми бачимо тут, на рентгенограмі, воно розположено в легкому, вблизі крупного сосуда, непарної вени, и вблизи трахеи. Ну, дальше мы сделали со своей командой свое дело. Удалили этот осколок без задержки. Година ювелирной работы, и теперь Альбина снова счастливо посмехается. Все прошло отлично. Все получилось, и я теперь рада. На жизнь начала по-другому смотреть. Поняла, що треба оцінити кожен момент. Хірург Дмитро Мясніков брав участь в обох операціях. Він показує, які осколки видалили біля нирки Карена. Операція проводилась під електронно-оптичним преобразователем ЕОП, коли з допомогою рентгеновського излучення вдалося локалізувати ці осколки з мінімальним вмішательством, достатньо просто їх виявити і удалити. Те, що молоді люди тепер можуть жити наповну – величезна заслуга волонтерів. Серед них – Олена Коломійчук. Вона від часів Майдану разом з командою однодумців опікується сотнями людей, які потребували медичної допомоги. Завдяки ним Альбіну і Карена не лише відшукали, а й забезпечили їх харчуванням і ліками. Ось таких два пакети було. Лена сказала, що все є, все приобрела, можеш не беспокоїтися. Я за це не повинен переживати, говорить. І Альбіна, і Карен вдячні волонтерам і лікарям, які повернули їх до повноцінного життя. Я дуже всім благодарна. Я взагалі не знала, що стільки багато людей. І не вистачає слів, щоб виразити всім свою благодарність. Ну, велике дякую, що є такі люди, що можуть допомогти. Якщо б не вони, я б не знаю. Тепер Альбіна мріє прогулятися Києвом, якого ніколи не бачила. А волонтери готують до операції у Харкові ще одну молоду жінку з Маріуполя, яка теж постраждала від теракту. Олена Астахова, Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Ну а лікарі Краматорська продовжують боротися за повноцінне життя дівчинки з Вуглегірська, яка разом з двома своїми однолітками потрапила під обстріл. Вона вижила, а от її друзі загинули. З рідних у дівчинки мати і молодша сестра. Жити всім трьом ніде, вдягнути також нічого, бо все залишилося у зруйнованому місці. А головне – немає грошей на лікування. Без них дитина може залишитися калікою. Надзвичайні новини просять допомогти врятувати дівчинку. Дивіться випуск одразу після фактів. У Міністерстві оборони незадоволені проведенням мобілізації. Українцям із західних областей закидають ухиляння від служби у важкі часи. Таких уже розшукує міліція. Однак в оборонному відомстві чомусь закривають очі на безлад в особових справах резервістів, які змінили місце проживання, бо вже давно воюють як добровольці. А їм сьогодні приходять повістки з викликом до військкоматів чи заносять у списки уклоністів. Про тонкощі і хитрощі мобілізації дивіться в програмі «Дістало», яка в ефірі ICTV о 20:20. Ну, а в Києві триває скандал довкола забудови столичного мікрорайону Микільська Слобідка. Його жителі активно протистоять намірам забудувати самий берег притоки Дніпра, Десенки, хмарочосами. Справа дійшла до суду. Відстежує її Віталій Захаров. Скандал навколо забудови столичного мікрорайону Микільська Слобідка триває. Місцеві жителі проти, аби на самому березі Десенки зводили 8 30-поверхових висоток. Справа дійшла до суду. Задовго до засідання під його стіни прийшли начебто будівельники. От робота не потрібна. А де я роботу знайду? Якщо об'єкти закроються, де я буду працювати? У мене є робота. Я будь-якому, де хочу, знайду роботу. Знайду, де хочу. Було б здоров'я. Цей чоловік, який назвав себе майстром будівництва, поводився агресивно. Коли побачив, що свої права відстояти, прийшли також жителі Микільської Слобідки. Дома наші рухнуті за те, що ви там строїте. Я розумію, що... От це твоя ціна. Не треба, уберіть. Уберіть. Це твоя ціна, ти зрозумів? Вони заробляють гроші. Люди розповідають, що будівництво нищить прибережну зелену зону, де раніше відпочивали сім'ями. І нагадують, будувати ближче, аніж 50 метрів до води, заборонено. Він же возить по ночам мусор, а потім збирає цих людей і кажуть, ми хочемо цей мусор убрати. Щоб сказати, що він хоче убрати і зробити, облагородити берег. Ми там живемо всю життя. У нас відбирають Дніпро. І спортять, ну, і вид, і життя, і все. Увеличиться нагрузка на соціальну інфраструктуру.
Вони не продумали ні трафік. Аби захисників довкілля почули, їм минулого тижня довелося відстоювати свої права, вийшовши на проспект та спалюючи шини. Водночас у майбутніх висотках вже продали майже 160 квартир. Серед власників – киянин Роман. Кольська Слободка після застройки стане одним із найкрасивіших районів Києва. Построять тут і садик, і школу. Представник власника ділянки переконує, будівництво законне. І всі звинувачення, що дозвільні документи за часів Черновецького видали з порушеннями, відкидає. Хозяйственную деятельность на этом участке ведем согласно тому назначению земельного участка, которое прописано, соответственно, в самих разрешительных документах. А у субпрокуратуры планируют повернуть земельную делянку місту. И пока триває судова тяганина, вимагают припинення будь-яких робіт. У разі задоволення позову призведе до того, що буде неможливо знести те саме те будівництво, яке відбувається на сьогоднішній день. Будівництво там забороняється. Віталій Захаров, Андрій Коваль, «Факти», ICTV. Інформаційний підсумок дня від програми «Факти» дивіться о 21:10. До цього часу я з вами і прощаюсь. До зустрічі.